профільній комісії міської ради розглянули проект рішення щодо встановлення заборони продажу пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин столових суб'єктами господарювання, крім закладів ресторанного господарства, у визначений час доби в Смілі. Це ми забороняємо продаж пива, крім безалкогольного, алкогольних напоїв, столових, вин столових з 22 години вечора до 8 години ранку щоденно, враховуючи вихідні дні та свята. Можу сказати, що у нас було дуже багато звернень від нашого відділу поліції стосовно того, що в зв'язку з тим, що у нас в місті цілодобово продається алкоголь, у нас відбувається дуже багато адміністративних правопорушень, бувають випадки, що навіть підлітки в цьому замішанні можуть купувати, да, хоча заборонено продаж алкоголю неповнолітнім. Також в зв'язку з тим, що у 2018 році набрав чинності закон про те, що надається права органам місцевого самоврядування самостійно на свій вибір призначати, встановлювати заборону щодо обмежувати час у визначений час доби щодо заборони продажу алкоголю. Тому ми вважаємо за доцільне прийняти даний регуляторний акт. Цей регуляторний акт він пройшов всю процедуру, тобто процедура була витримана, надруковане повідомлення про прийняття цього регуляторного акту в газету, викладено на сайт міської ради, зроблений М-тест, аналіз регуляторного акту, пояснювальна записка. Тобто пройдені всі процедури, пройшло воно обговорення, були запрошені суб'єкти господарювання, ті, хто мають цілодобовий режим роботи і мають ліцензії на продаж алкоголю, це 15 таких закладів у нас в місті, тобто вони були запрошені, ми запитували в них інформацію щодо того, скільки там надходжень у них від алкоголю, скільки вони можуть понести втрат. На жаль, на сьогоднішній день вони не дали нам таку інформацію, тому ми керувалися статистичними даними. Ну, тобто зробили все по процедурі того, що вимагає закон. І вважаємо за доцільне все-таки прийняти цей проект регуляторного акту з подальшим направленням його на регуляторну службу України. Які передбачені покарання за порушення? Відповідно до чинного законодавства, покарання – це працівники органу поліції мають право складати протоколи про адмінправопорушення. Стаття 178, 182 адміністративного кодексу.